Вітаю, друзі! Під час випробувань балістичної ракети Путін переплутав валізи і зіпсував червону кнопку. Я Олександр Преподобний. Це обережно фейк. А почну я з цього. 28 лютого російський сенатор, в лапках Костюкевич, заявив, що в Херсоні після його звільнення українською армією не залишилося майже нікого, тільки старі та військові. В місті залишились старики і воєнні ВСУ, які виселяють цих стариків із домів, із квартир. І цікаво, що от сам цей Костюкевич є ходячим доказом воєнного злочину росіян. Цього саратовського люмпена зробили сенатором від Херсонської області. Ну, просто завезли росіян і поставили керувати окупованими територіями. Десь вже таке було. І ще одне, дуже важливе. Цей Костюкевич відповідальний за депортацію українських дітей. Виходить тільки по одному направленню, порядка 400 дітей поїдуть вже в центральну класу Росії. Тож, подібних сенаторів ми маємо з вами знати в обличчя. Оцей вкид про масову втечу херсонців напередодні зробив і представник алкогольного отруєння на землі Сальдо. Пропаганда постійно змальовує апокаліптичну картину на звільнених українських територіях. Мовляв, люди голодують і замерзають, пенсіонери продають себе польським найманцям за шматочок сала, інфраструктура в руїнах, ніхто нічого не відновлює. Все було в воді, усі вулиці. Мужики, доброго дня! А підкажіть, будь ласка, от був ГЕС, да, затонули всі домівки. Ви тут живете? Так. Ви виплати які здали вам щось? Ну, щось дали, але не государство. Не государство? Ні. І, друзі, мушу визнати, на жаль, все, що я зараз описав, ви здивуєтесь, існує. Але на окупованих територіях. У містах і селищах, які захопила саме російська орда. Вони навіть ёлки на дорогу, у нас вдоль дороги власть висадила ёлки, вони навіть ёлки повикапували. Понимаете, наскільки вони убогі? Вони навіть ёлки викапують. Не говоря про те, що вони там вивозять у бізнесу і станки, і обладнання, і все-все-все. І саме в захоплених українських містах із появою освободітелів майже нічого не залишається. Міста просто вимирають. І це підтверджують, до речі, і самі пропагандисти. В Солідарі от один чоловік залишився. Один. Хотя, когда брал его Вагнер, я помню, я там встречал, ну, в момент штурма, я встречал там, ну, гражданских лиц. Ну, давайте згадаємо про абсолютно безлюдні Авдіївку, Бахмут, Сєвєродонецьк і Мар'їнку. Звісно, Кремль намагається показати якесь фантастичне процвітання в окупації і постійно транслює оці потьомкінські сюжети. Свежий асфальт, нові пожежні машини, сучасне обладнання в лікарнях, то, що давно вже звичайно в російських містах. Для Запорізької області в новинку, але тепер це теж російський регіон, а значить регіон розвитку. І так, вперше за 30 років там капітально ремонтують одну з головних дорожних артерій траси з Мелітополя в Бердянськ. Ось така вона, російська паралельна реальність. А щодо Херсона, то життя там дійсно триває. Якщо хтось звідти і їде, то тільки через постійні обстріли зі сторони окупантів градами, кабами і артилерією. Повилітали вікна, горіли гаражі. Північний мікрорайон Херсона росіяни обстріляли вночі з тимчасово окупованого лівобережжя. Зрив був, тільки все тріщало, і ми втікли в коридорі сиділи. Тож давайте так, цьому фейку я ставлю лише одну гойду з 10. Хоча один – це теж забагато. 0,5. Сальдо зацінить. Друзі, цей день настав. Росія збирається денацифікувати Німеччину. Так би мовити, можемо повторити, виходить на новий рівень. Чим не відповідна ціль для нашого гіперзвукового циркона? Но если уж немцы хотят рушить наш Крымский мост по всей длине, а не просто делать в нем дырки, о чем тоже шла речь, то придется обратить внимание и на другие мосты в Германии, чтобы добрать ответный ущерб по погонным метрам. Істерика почалася після зливу розмови німецьких офіцерів, які обговорюють можливості ракет «Таурус».
1 березня російська пропагандистка Маргарита Симоньян опублікувала розшифровку у своїх соцмережах, а після і майже 40-хвилинний запис, на якому нібито високопоставлені німецькі офіцери обговорюють можливість розміщення крилатих ракет «Таурус» в Україні та удар ними по мосту на Сході. Симоньян стверджує, що мова про кримський міст. І погрози посипалися, ну просто як з рогів Шойгу. У нас много законных целей. И в Берлине законные цели у нас есть. Пора реализовывать этот закон. И здесь на самом деле... Берлин, вы имеете в виду столицу Германской Демократической Республики? Потому что мы, конечно, обязаны дезавуировать соглашение 24. И, ну, все, после того, как Германия это нарушила, я вообще не понимаю, что здесь делает человек, притворяющийся послом. Росіяни намагаються грати на історичних травмах німців і постійно нагадують про поразку в Другій світовій і залякують їх ескалацією. Це ж ведь не німецький народ такой. Німецький народ то 94% проти, як нам сообщает німецьке же радіо. Це значить руководство німецького народу такое. Це значить, що німецький народ знову взяли в тиски фашисти. І не надо ли нам німецький народ? І мушу визнати, що діє російська пропаганда іще зсередини самої Німеччини. Працюють там ботоферми в соцмережах і агенти впливу, так і проросійські медіа. Ось нещодавно було виявлено ботоферму в соцмережі X, яка працювала саме по Німеччині і цілеспрямовано атакувала уряд Шольца. У 2023 році росіяни зняли фейковий ролик, який видавали за німецький. І в цьому шедеврі намагаються вони висміяти допомогу Україні. Guten Tag. До речі, особи російських акторів встановили, вони такі ж німці, як я, не знаю, якут. І якби серед диктаторських режимів проводився Оскар, то ці б точно потрапили в шорт-лист. Тут геніально абсолютно все. А головне, жодного штампа, жодного стереотипу, жодного ярлика. Німцям 100% сподобалось дивитися, що в них нацистська держава. Хоча, як завжди, такий компост обов'язково знайде фанатів на болотах, ми ж знаємо. Там під таке чай з баранками обожнюють ввечері дивитися відразу після Соловйова. Подонок Шольц, подонок Бербок. Поэтому німецька сволочь буде уничтожена в Берліні. І орать нужно. Тож, як бачите, російську аудиторію накачують ненавистю до Заходу і до німців, зокрема. І ви не повірите, ми їм маємо за це подякувати. Адже після таких заяв Захід реально починає відчувати загрозу з боку Москви і посилювати допомогу Україні. Тож цьому фейку я поставлю 10 гойт із 10, адже його позитивний вплив на наших західних союзників не можна не визнати. Я нагадаю вам, друзі, аби не потрапляти на ГБшний гачок і ефективно боротися з кремлівською пропагандою, Центр стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки створив спеціальний чат-бот. Надсилайте йому все підозріле, що фіксуєте в українському інформаційному просторі. Фейки, посилання на підозрілі сторінки, смс, емейл-розсилки і, звісно, новини із маніпулятивними заголовками. Це наш з вами інструмент для інформаційного опору.